Святослав Вакарчук довго не міг наважитися в другий раз увійти у велику політику. Проте несподівано після виборів президента 2014-го змінив свою думку. Але чи варто було йому це робити? Чи дійсно його політсила була об'єднана спільною ідеологією? І як вона абсолютно бездарно знищила свій рейтинг? Це проєкт «Згадати всіх», а на порядку денному – партія… Сорос! Ні. Партію «Гомос». Ну ні. Ну, це занадто просто. Шо? Най вже буде. Вперше свої сили у політиці лідер Океану Ельзи випробував у 2007-му, коли на дострокових парламентських виборах пройшов за списком нашої України Ющенка. Тоді він пробув народним депутатом трохи менше року, розчарувався у політиці, всьому цьому бруду, подав нуль законопроєктів і написав заяву про складання мандату. Чому ж тоді, через 11 років, він знову вирішив піти у політику? Ми йдемо в українську політику всерйоз і надовго. Ми хочемо впливати на владу. Вакарчук стверджував, що він відчув можливість і відповідальність перед людьми за те, що він може провести нові обличчя у парламент. Наша позиція відкрита. Ми хотіли би, щоб в парламенті було якомога більше нових облич. Хоча вже через кілька тижнів він говорив дещо інакше. Знаєте, мені самому не подобається фраза «потрібні нові обличчя». Так чи інакше, а часу до початку передвиборчої кампанії було дуже мало, і він вже не встигав зареєструвати нову політичну партію. На поміч прийшла Юлія Клименко, економістка та лідерка партії місцевого рівня «Платформа ініціатив», яку і перейменували в «Голос». Саме партії Вакарчука на початку перегонів пророкували позицію основного конкурента «Слуги народу». Тоді «Голосу» прогнозувало від 8 до 11% на виборах, а іноді навіть до 25%. І після швидкого формування списку партії, вони почали всеукраїнське турне, ну, тобто Океан Ельзи і учасники партії «Голос». Хоча це не була агітація. Це засіб мобілізації, але це не є агітація. Безкоштовний. Так, звичайно. Це засіб мобілізації. Так. Ми на засобі мобілізації в Харкові. Шкода, що цей політик зайняв непрохідне місце у списку «Голоса». Зараз міг би багато цікавих ініціатив щодо закону про мобілізацію подати. А взагалі про це варто поговорити детальніше, бо це, по суті, перша дія партії після того, як вони оголосили намір брати участь у виборах. Вакарчук згадував, що Океан Ельзи і раніше давали безкоштовні концерти. Такі саме концерти робили для жителів Сєвєродонецька і Маріуполя перед тим. Ніякої політики тоді не було. Ну так, тоді партії не було, і це не була агітація. А зараз вона є, і це агітація. Все ж очевидно. Але чому і Вакарчук, і представники «Голосу» не хочуть визнавати очевидний факт? Бо якщо концерт є агітацією, він має бути оплачений з виборчого фонду партії, що також має бути відображено в фінансовому звіті. Але якщо це не агітація, тоді чому на одній і тій же сцені спочатку представляють кандидатів від партії Вакарчука, а потім на тій же сцені відбувається концерт гурту Вакарчука разом із Вакарчуком? Ну, людям, як би, які лізуть в політику, вони портяться. Артисти, от він піде і теж спортяться. А партії нічого хорошого не скажу. Нове, непонятне. Раджу подивитися вам це відео від Радіо Свободи навіть не стільки через «Голос» або Вакарчука, а скільки через коментарі простих людей. Я вчора ходила на 95-й квартал. Я їх теж ждала з 4 часов. Ну, там були хоча б туалети, де купити пожрати, от чесно. А здесь, куди мені йти? За Порошенко. Опозиційний блок ще є. О, може за опозиційний блок, а там хто, Ляшко? Коли побачив це відео, я сам був в шоці. Схожа ситуація була і з безкоштовними концертами кварталу 95, участь в яких брали кандидати від партії «Слуги народу». Ну, принаймні, Зеленський не виступав, бо він же був тоді президентом. Там це так само називали не агітацією, а благодійними концертами. І це така ж саме брехня. Формально, щоб вважати концерт саме агітацією, зі сцени мають звучати якісь лозунги, закликаючи голосувати за партію або за конкретного кандидата. І я не думаю, що між «Сосни» та «Обійми» Вакарчук кричав «Голосуйте за голос». Але ми ж з вами прекрасно розуміємо, що якби концерт не був безкоштовний, і якби його взагалі не було, то людей би прийшло б значно менше. Хоча ті, що прийшли, тільки доводили марність подібної агітації. Розкажіть, будь ласка, чому ви тут? Ну, послушати музику. Ми, знаєте, за Шарія будемо, за партію Шарія. А вас тут багато таких?
Голос заявляли, що вони нові обличчя, які будуть змінювати правила. Але хіба ось ці, типу, безкоштовні концерти – це не методи старих політиків ще з 90-х років? Хіба це не їхні правила гри? І ми з Святославом Івановичем, з його командою в новому парламенті будемо міняти Україну. Все буде прекрасно. Тобто починати свій сучасний політичний проєкт одразу з маніпуляції – це не агітація, це мобілізація. Ну, якось, мабуть, мало б насторожити потенційних виборців голосу. Другим дзвоником стало таке звичне питання фінансування. Я не говорю жодним олігархом про те, іти мені в політику чи ні. Святослав Вакарчук, як і багато інших членів партії «Голос», неодноразово відвідували заходи, які організовував Віктор Пінчук. Безумовно, всі ці форуми, що робить Пінчук, вони несуть просвітницьку, навчальну, комунікаційну мету. До Пінчука приїздять діючі та колишні лідери країн, інтелектуали з усього світу та багато інших відомих і поважних людей. І навіть президент України Зеленський, який знищив олігархів. То може дійсно Пінчук – це просто сучасний бізнесмен і меценат? А ми даремно до нього прискіпуємось. Я просто вам нагадаю, що в останній рік свого президентства Кучма створив такі умови для свого зятя Пінчука і його бізнес-партнера Ахметова, що тільки вони і змогли взяти участь у приватизації гіганта Криворіж Сталі, заплативши державі, тобто і нам всім з вами, близько 800 мільйонів доларів. Але після проведення реприватизації і повторної адекватної приватизації з залученням всіх бажаючих покупців, та ж сама Криворіжсталь була продана за 4,8 мільярди доларів, у 6 разів більше. І після цього у Вакарчука виникає питання. Чому всі 27 років все було не так? Тому що з самого початку країною керували колишні комуністи і червоні директори. Один із них став президентом і сформував олігархат. Потім це обране коло людей за безцінь скуповувало державні підприємства, а гроші виводило за кордон і продовжували жити на ренті. А один з цих найбільших олігархів шляхом меценатства, створення культурних, освітніх проєктів став цілком поважною у суспільстві людиною. Настільки, що через кілька років на одному з його форумів виступає Святослав Вакарчук і шукає відповідь на питання, чому ж всі ці роки все було не так. Все, коло замкнулося. І багато людей такі, ну нехай хоч якісь гроші, що накрали олігархи, підуть на корисні справи. Але жоден олігарх нічого не робить без отримання вигоди для себе. Пінчук не робить так примітивно, як інші олігархи. Ось тобі гроші, проголосуй за цей закон, або зробиш для мене це та й це то. Ні, він діє інакше. Спонсорує навчання, участь у міжнародних форумів молодих перспективних політиків. І він це робить не напряму, він це робить, звісно ж, через фонди. Він купує лояльність, відбілюючи свій імідж та вкладаючись у суспільно важливі проєкти. І ось тепер Вакарчук та частина «Голосу» щиро лобіюють проєкт увіковічнення пам'яті жертв Бабиного Яру, який разом створював Пінчук, російський олігарх Фрідман, а інший росіянин Хржановський мав стати директором. Ми обоє є членами наглядової ради музею Голокосту «Бабин Яр», який ми хочемо створити в Києві, зробити такий великий історичний меморіал. І тут справа не тільки у російських грошах та у російській інформаційній повісті, а у сумнівній моральної точки зору реалізації цього проєкту. Я не буду довго зупинятися на цьому, якщо вам цікаво, можете почитати про цей проєкт в інтернеті. Основним спонсором «Голосу» є власник найбільшої інвестиційної компанії України Dragon Capital – Томаш Фіала. Ну, точніше, його дружина, бо Фіала чех, а за законом партії не можуть спонсорувати іноземні громадяни. А вже бізнес Фіали тісно пов'язаний з Пінчуком. А вони обидва часто співпрацюють із фондами Джорджа Сороса. Звідусіль тхне Соросом. Саме через регулярну участь у заходах, організованих цими трьома, партійців «Голосу» і називають зневажливо соросятами. Про Сороса, всі міфи та реальну небезпеку з ним пов'язано, я згадував в окремому відео. Якщо коротко, то Сорос має ідеологічні і, можливо, геополітичні причини своїх інвестицій. На відміну від того ж Пінчука, який досі бере участь у державних тендерах. Але який зв'язок між Вакарчуком і Соросом? Коли він став соросенком? Щоб з'ясувати це, нам треба провести глибоке розслідування. І для цього нам знадобиться наступне. Заварити кави. Достатньо кави.
зібрати секретні документи, встановити спеціальний браузер і обов'язково подбати про власну безпеку. Останні роки Вакарчук регулярно виступає на форумі Єспінчука. Також він навчається за кордоном і спонсорує навчання молодих і перспективних українців. Цікаво. 2015-й разом із Фрідманом тусить у Львові. Ні, це не туди. У травні 2014-го закликав провести референдум щодо федералізації та мовного питання. Цікаво, але не те. Раніше на концертах Вакарчук присвячував пісню «Друг» російській співачці Земфірі. Фу, але знову не те. У 2007-му «Океан Ельзи» були вписані у підручник для 8 класу, як рекомендований для вивчення гурт. Про перше депутатство вже згадував. О, 2004-й Вакарчук активно підтримує помаранчеву революцію. Ні, треба шукати раніше. Ось, 1999-й «Океан Ельзи» бере участь в агітації на президентських виборах за Кучму. Ще раніше. Є. Знайшов. На староєврейській був і магазин музичних інструментів, де Океан Ельзи вперше придбав серйозні інструменти. Ми виграли грант фонду відродження. Це був 97-й або 96-й рік. Ось так, отримавши інструменти із рук американців, він став інструментом в руках Америки. Ну, а якщо серйозно... фонд відродження мав декілька офісів в Україні, а наразі існують лише два – у Києві та у Львові. І звісно, що взяти грант, який тебе не зобов'язує в подальшому працювати на чиїсь інтереси, це набагато краще, ніж взяти гроші олігарха або взагалі у Росії. Проблема «Голосу» не в тому, що вони навчалися за кордоном і не в ліберальній ідеології, а в іншому, дуже звичному для української політики явищі. Але про це трохи згодом. На виборах «Голос» набрав 5,82 голосів виборців і став останньою п'ятою партією, що подолала прохідний бар'єр, провівши в Раду 17 депутатів за списком і ще три мажоритарники. Всі мажоритарники перемогли на Львівщині, і в підсумку саме цей регіон дав для «Голосу» найбільше голосів. Тобто політсила Вакарчука забрала «Голос» не у «Слуги народу», а у «Європейської солідарності», адже саме Львівщина кілька місяців тому віддала найбільше голосів за Петра Порошенка. Спочатку «Голос» дійсно в цілому слідував декламованим принципам. Майже не прогулювали засідання Ради, підтримували та ініціювали законопроєкти, які збігаються з ідеологією партії. Мають бути правила інституції понад усе, а прізвище на другому місці. Вакарчук назвав це надпозицією. Тобто партія голосує, виходячи зі своєї програми, цінностей та принципів, не входячи в коаліцію і не приєднуючись до опозиції. І це звучить доволі конструктивно і справедливо по відношенню до своїх виборців. Які там ще були принципи? Хтось повинен показувати приклад. Нас цікавить довгостроковий план. Такого класичного українського лідерського, яка в нас завжди була, тобто ми проти такої ідеї. Ми все-таки хотіли, щоб це була не висока башта, а широка площа. Але з кожною участю у сесії Верховної Ради Вакарчук ставав все похмурішим і похмурішим. І це вилилось у рішення від 11 березня 2020-го, коли з'їзд «Голосу» обрав новою керівницею партії Кіру Рудик. З'їзд партії «Голос» обрав новим головою партії найкращого управлінця з нашої команди Кіру Рудик. А ще через три місяці Святослав Вакарчук склав депутатський мандат. Як і минулого разу, він протримався менше року. Я живу біля офісу «Голосу» і бачив, як їхній виборець зустрів новину, як здався без бою лідер «Океану Ельзи». Запам'ятаю на все життя, як він кричав «Вакарчук!». Він так довго тягнув «У», що я відчув його біль. Можливо, він зірвав собі голос. Здався без бою і попросив. Але його не хотіли відпускати. І за іронією долі, щоб скласти мандат народного депутата, Вакарчуку не вистачило голосів. Йому довелося писати заяву на вихід із фракції, і вже після цього, користуючись імперативним мандатом, фракція позбавила його депутатських повноважень. Але чи здивувало таке рішення Вакарчука? Адже він з самого початку говорив, що його місія – провести нових людей у політику, і натякав нам, що… В них можуть змінитись пріоритети, або вони можуть побачити інші якісь речі. Ну, нехай чесно зроблять, здадуть мандат, і хтось інший за них зайде. Ну, тоді Вакарчук мав би сказати, що має місія провести людей у парламент, а потім, можливо, самому піти. От тоді це було б чесно.
Виходить, що Вакарчук знову не впорався з тиском. Він наче той готовий провести нові обличчя, але не готовий нести за них відповідальність. Що ж, на цьому історія Вакарчука у «Голосі» фактично завершилась, але історія «Голосу» продовжується, хоч і ненадовго. І в момент, коли пішов Вакарчук, замість Кіри Рудик, очолити партію «Голос» міг Сергій Притула. Тернопільський сірий! У списку «Голоса» Притула зайняв 30-те місце, хоча йому пропонували першу трійку. Він стверджував, що це була його ініціатива для того, щоб мотивувати більшу кількість виборців голосувати за партію. Пізніше він публічно заявляв про своє бажання очолити «Голос». Але в той час в партії відбувалися не дуже зрозумілі події. Тим не менш, Притула став кандидатом від партії «Голос» на посаду міського голови Києва. Я можу вам пообіцяти, що коли я стану мером, через рік мені не набридне і я не складу мандат. Доволі жирний натяк на Вакарчука, який ще відгукнеться самому Притулі. А взагалі, ще кілька місяців тому Сергій Притула повністю підтримував і нахвалював Вакарчука, а тут такий удар ножем у спину. Ви готові жити в такій ситуації? Я не готовий жити в такій ситуації. Але діючий мер Києва захистив свій титул від посягань претендентів, а Сергія Притулу невдовзі виключили із політради, і він вийшов із партії «Голос». Я оголошую про свій вихід із партії «Голос», наголошую на тому, що я не йду з політики, я йду з партії, яка не в останню чергу завдяки діям нового керівництва віддалилася від наших початкових засад настільки далеко, що можна констатувати точку неповернення. І що ж це за дії такі від нового керівництва? І тут, друзі, починається найцікавіше, як я зараз співчуваю тим, хто вимкнув це відео, не додивившись до цього моменту. А тепер, коли я сподіваюся, що максимально заволодів вашою увагою, хочу нагадати поставити вподобайку та підписатися на канал. Також дуже дякую своїм спонсорятам, які підтримують мене регулярною підпискою на Donatello та Buy Me a Coffee, а також донатами на картку. Якщо ви теж хочете долучитися до цих чудових людей і, можливо, отримати певні бонуси від мене, всі посилання будуть в описі під відео. До речі, в нас там є чат, в якому спонсори вже проголосували за тему для нової рубрики на каналі. Ну а тепер нативно переходимо до партійної каси. Ті, хто дивляться регулярне моє відео, вже звикли, що до спонсорів партії виникають великі запитання. До «Голоса» це також відноситься, але їхня основна проблема, на відміну від інших, не з вписуванням прізвищ своїх донорів, а з вписуванням прізвищ людей, на яких вони витратили бюджетне фінансування. Фінансування політичних партій має на меті позбавити їх від залежності з боку олігархів. І це хороший інструмент, який, щоправда, ніяк не вирішує питання, а як же ці партії війшли в парламент, так, якщо вони були новоствореними, і як війти в парламент іншим партіям, які не були в цьому парламенті і не отримували державне фінансування. В держфінансування партії закладено чималу суму. Станом на 2023 рік це майже 900 мільйонів гривень. Контролем за витратами партії бюджетних коштів займається Національне агентство із запобігання корупції. Під час пандемії коронавірусу подання обов'язкових звітів до НАЗК було призупинено, а потім, після повномасштабного вторгнення, воно не поновилося. Але коли ці звіти ще були обов'язковими, НАЗК запідозрило «Голос» в укладанні фіктивних договорів з ФОПів з метою виведення державних коштів. Партія «Голос» заплатила кошти за переклад закону про Національний банк на англійську мову, який був доступний онлайн на сайті Національного банку України. А ще «Голос» сплатили майже 600 тисяч гривень іншому ФОПу за роботу щодо моніторингу ЗМІ, яка повністю повторювала інформацію, що є у відкритому доступі на сайті «Опора». Загалом подібних операцій партія провела більш ніж на 1,3 мільйона гривень. Тож виходить, що молоді, прогресивні, розумні члени партії «Голос» не додумалися вбити бодай одне речення з цього звіту в Google і знайти повне співпадіння в інтернеті. Ну або ж вони тупо присвоїли собі ці кошти в кращих традиціях старих корумпованих політиків. А як ви будете жити на одну зарплату народного депутата? Ну так схоже, що на депутатську зарплату ніхто жити і не збирався. Після цього НАЗК призупинило фінансування «Голосу» з вимогою надіслати виправлені звіти. І тут варто зазначити, що «Голос» не була єдиною партією, якою були проблеми зі звітами. Були ще «Батьківщина» і «Слуга народу». «Батьківщина» доволі швидко подала уточнюючий звіт, в якому вказану раніше операцію на суму понад 120 тисяч гривень назвала помилковою. І знаєте, я розумію, що всі ці звіти реально доволі складно і муторно оформлювати, звіряючи всі ці дебіти з кредитами і залишки.
Тому можу навіть припустити, що реально одна така помилка у всьому величезному звіті може трапитися, хоч і на таку серйозну суму. Але нехай. Виправили, зробили все по закону, це вже бодай якийсь контроль. А ось що було не так конкретно у звіті «Слуги народу» – невідомо, бо їхній виправлений звіт НАЗК не опублікувало. Але якщо «Голосу» підозра у порушенні двох статей Кримінального кодексу України, то у «Слуги народу» підозра за трьома статтями. Тож робіть ваші припущення. І «Слузі народу» хоч і не одразу, проте все ж таки відновили державне фінансування. Натомість «Голос» вирішили піти власним шляхом. Подати позов до суду. До окружного адміністративного суду міста Києва. Ті, хто знають, що це за суд, вже розуміють, чому я так посміхаюся. Коротко зазначу, що ОАСК – це настільки корумпована організація, що з неї не могли зробити ні НАБУ, ні САП, ні жоден український антикорупційний орган. І врешті Верховній Раді вже під час повномасштабного вторгнення довелося ліквідовувати цей суд спеціальним законом. І ось в такий суд подали позов, по суті, звинувачені у політичній корупції, борці з корупцією з партії «Голос». Як то кажуть, на злодієві і шапка горить. Звісно, цей суд вони виграли. Водночас НАЗК подало касаційну скаргу до Верховного суду, який відправив справу знову до суду першої інстанції. Але порушення на 1,3 мільйони, які зафіксували НАЗК, це лише верхівка айсбергу. Бо «Голос» також перераховував кошти різним ФОПам та компаніям з усіма ознаками фіктивності. Деякі з цих ФОПів створювались за кілька тижнів або навіть днів до надання своїх послуг партії «Голосу». А тут вже мова йдеться про надання послуг на мільйони гривень. І деякі з цих ФОПів потім йшли на вибори до місцевої ради за списками «Голосу». Проводили аналітичні дослідження. Скажіть, будь ласка, ви до того, як стати кандидатом в депутати, робили ці аналізи або після того? До. Ет ту бруте, Макс Нефьодов. Борець з корупцією, головний ідеолог системи Прозора, ти ж власним прикладом показав, що Україну можна змінювати. Ну як так? Я був чесним державним службовцем. Але це ще не все. Якщо ви зараз чомусь стоїте, то сядьте. Якщо сидите, то краще ляжте. Бо в січні цього року НАЗК відновило фінансування «Голосу». «Голос» надали уточнюючі звіти, що партії ФОПи погодились вважати послуги вартістю 1 мільйон 300 тисяч гривень такими, що не були надані, і ці кошти будуть повернути на рахунок партії. Тобто «Голос» підозрювали в укладанні фіктивних договорів з ФОПовими для виведення державних коштів. Партія пішла в суд. Судилась, і через 2.5 роки така, ми тут домовились з ФОПами, що ці послуги вважаються недійсними. А НАЗК такий, тоді все окей, на Кіра Рудик, тримай 120 мільйонів з бюджету воюючої країни. Це керівник НАЗК Олександр Новіков. Колишній керівник, бо його повноваження закінчились 15 січня цього року, через кілька днів після рішення НАЗК відновити фінансування «Голосу». Якщо після оновлення державного фінансування «Голос» подасть якісь звіти, то як думаєте, які саме послуги буде виконувати в нових звітах ФОП Новіков? Я думаю, якісь консультації щодо оформлення звітів. Хоча який у цьому взагалі сенс, якщо партію можуть буквально спіймати за руку, а вона скаже, добре, тоді цього не було, ми все перепишемо і надамо вам новий звіт. Нікчемна імітація боротьби з корупцією. Частково через фінанси відбувся розкол у «Голосі». З одного боку були намісники Вакарчука Рудик і Железняк, а з іншого – лідерка партії, яку перейменували у «Голос» Юлія Клименко, та четверта за списком на виборах Олександра Устинова. Окрім підозрілих фінансових операцій, група Устинової звинувачувала Кіру Рудик у створенні замість ідеологічної партії партію лідерського типу та навіть в узурпації влади. І на це були свої причини, бо ставши очільницею партії, Рудик почала переробляти її під себе. І під свій смак. Одним із перших рішень її було змінити партійні кольори. В бізнесі це називається не ребрендинг, це такий називається фейсліфтинг. А чому рожевий? Так це відображає мої смаки персональні. Так само, як моя рожевий? Попередня компанія відображала мої певні смаки. Говорять, що Марго Робі надихалася Кірою Рудик в підготовці до зйомок у фільмі «Барбі». А ось тут лідерка «Голосу» спростовує звинувачення в узурпації влади. Вас звинуватили в
задоволенні власних інтересів, самопіарі, підігрувані владі та олігархам. Можливо, ви подумали, що це іронія або мета-іронія. Запевняю вас, ні. Я подивився достатньо публікацій і відео з Кірою Рудик. Більш показовим, насправді, було тільки, коли один політичний психолог на фоні власного портрету навалював дичину про психоаналіз. Ні хрена не розуміють, о чому говорять. А ось таке Кіра Рудик після свого обрання лідеркою «Голосу» говорила про Сергія Притулу. Якийсь чувак з поломаною ногою, який зараз буде заявляти, що я Кіра Рудик, і він якось дуже так грізно сказав мені, це ти Кіра Рудик? Ага. А я подумала, а ти це хто? А я ж говорив, що Притули ще відгукнуться його жарти про Вакарчука. А взагалі я разів 10 передивлявся цей уривок і так і не зрозумів, в чому тут прикол. Або Кіра Рудик говорить, що не знають, хто такий Сергій Притула, або вона просто показує своє зневажливе ставлення до свого основного конкурента на той момент. А ще у Вікіпедії навіть зараз ім'я Кіри Рудик стоїть вище, ніж Святослава Вакарчука, хоча за логікою вона мала б бути третьою, якою йшла за списком, бо всі інші розташовані саме за таким принципом. Або Вакарчука взагалі б не мало бути. Мені видається, що Кіра Рудик думала, що керувати партією – це те ж саме, що і керувати кампанією. Але в партії не можна просто отримати призначення, бейджик і показати, що ти головна, та очікувати безумовної підпорядкованості від інших. Насправді, в нормальних кампаніях такого теж не має бути. Але зараз не про це. Бо ці люди не залежать від тебе фінансово, мають власні амбіції та власні погляди. Тут треба проявляти власне лідерство, десь переконувати, десь чимось поступитися. А Кіра Рудик просто вирішила, що оскільки її фактично призначив головним Вакарчук, тепер вона тут всіма командує. Але ні, так це тут не працює. До речі, на сайті «Чесно» є помилка, яку вони скопіювали з сайту ЛБ, про те, що Amazon купила компанію Ring Labs, що належала Рудик за приблизно 1 мільярд доларів. Насправді, вона була CEO українського відділу компанії. Але дійсно, за час її керівництва Ring Ukraine, кількість офісів збільшилася до 3, а кількість працівників з 30 до майже 1000. Але знову ж таки, кейс Кіри Рудик нам показує, що бути успішною керівницею в компанії і бути успішною лідеркою партії – це зовсім не одне й те саме. І одне іншому не гарантує. Щоб підтвердити своє лідерство, Рудик зібрала з'їзд партії. Він проводився у розпал коронавіруса, і саме тому було обране за маленьке приміщення, яке навіть не вмістило всіх охочих прийняти участь у з'їзді. В той же час «Слуга народу», «Батьківщина», «ЄС» спокійно проводили свої з'їзди на вулиці, без обмежень на кількість людей. До з'їзду також не допустили половину депутатів від «Голосу», звісно, ту половину, яка була проти Кіри Рудик. А делегатами були представники кожного регіону України, по одному представнику з регіонів, що було теж дуже продумано і важливо. Адже більшість членів партії та обраних депутатів було з Львівщини, і всі вони не підтримували Рудик, а набором в партію по регіонам займався Ярослав Железняк. Також колишній помічник депутата регіонала Железняк, за словами голови партії народовладдя Юрія Левченка, торгував мажоритарними округами від «Голосу». І знаєте, ось це створення таких умов для виявлення вотуму довіри до Кіри Рудик нагадують якісь підлаштовані вибори в авторитарних країнах. Ми все-таки хотіли, щоб це була не висока башта, а широка площа, так? Щоб це була більше мережа, горизонтальна мережа людей, об'єднаних цінностями і ініціативами. Врешті, 10 депутатів, які були не згодні з керівництвом «Голосу», заявили про вихід із партії та створення власної парламентської фракції у Верховній Раді «Справедливість». Технічно вони це так і не змогли зробити, але з того часу «Голос» був поділений фактично навпіл. А Кіра Рудик, можливо, навіть і не бачила всього цього, бо вона одна із лідерок за кількістю прогулів сесій Верховної Ради. Майже 60% пропусків голосувань. Прогуляв 50% засідань, має здати мандат. Вона є, мабуть, радикальною для сьогодні, а ми її не боїмося. І ще до того, як ми зможемо організувати зміни до законодавства з цього приводу, ми беремо на себе публічне зобов'язання, що наші депутати так вчинять. Святославе Івановичу, навіть обрана вами наступниця з цим не згодна. Ну це ж як треба не влучити? Це ж не нуль, це мінус один з 10. Успішна керівниця, яка не змогла згуртувати 20 людей, розділяє ліберальну ідеологію партію і при цьому формує чітку вертикаль. І навіть прогулює більш
більшість засідань Верховної Ради, якщо Святослав Вакарчук ще колись скаже вам: «Друзі, я ось знайшов для вас дуже чудове нове молоде обличчя, яке змінить нашу країну», ви запам'ятаєте цю людину. Запишіть її і ніколи, ніколи за неї не голосуйте. Ну, але якщо ви думаєте, що в іншій частині «Голосу» все добре, то ви помиляєтесь. Формальним приводом виходу з партії Устінова назвала голосування в Раді за продовження русифікації, а саме за відтермінування впровадження норм закону про повномасштабний дубляж фільмів і серіалів українською мовою на телебаченні. Але найкумедніше тут, що цей законопроект взагалі поставили на голосування помилково і його результати були анульовані. А Ярослав Ручишин, який голосував за цей русифікацію, авторський законопроєкт, невдовзі вийшов із «Голосу» і доєднався до групи Устінової, забезпечивши їй чисельну перевагу. І ні в Устінової, ні в інших учасників її групи запитань до Ручишина особливо і не виникло. Цей 11-й учасник дозволив фракції «Голосу», а всі депутати групи «Справедливість» вийшли з партії, але залишились у фракції, проголосувати за зміну голови фракції. Але діючий голова фракції «Голосу» у парламенті Ярослав Железняк повідомив, що для того, щоб це зробити, згідно з положенням фракції, треба мати 14 голосів. І тоді колишня антикорупційна активістка Устінова подала позов до якого суду? Ну, здогадайтеся, правильно, окружний адміністративний суд міста Києва. А суддя Руслан Арсірій, якого ще кілька років тому сама Устінова називала «перевертнем у мантії», призупинив дію положення фракції «Голос». Хана «Голосу». В мене складається таке враження, що всі ці борці з корупцією, зі старою системою борються рівно до тієї миті, коли їм самим треба буде якось скористатися цією системою і щось порішати. І ось це вже по-справжньому сумно. Щоб отримати це судове рішення, Устіновій, скоріш за все, довелося домовлятися з Офісом Президента, а конкретно з Олегом Татаровим, через якого такі питання зазвичай і проходять в Офісі. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук просто вийшов із зали, коли треба було оголошувати Устінову головою фракції «Голос». Весь цей час між колишніми однопартійцями не припинялись взаємні поливання брудом. Серйозно, вони навіть депутатів з ОПЗЖ, росіян, гомофобів, не знаю, нікого так не поливали брудом, як один одного. Мені після того, як я все це слухав і читав, захотілося піти помитися. Але після повномасштабного вторгнення все поступово почало стихати. Зараз і група Рудик, і група Устінової голосують приблизно згідно зі своїми передвиборчими обіцянками. Але виходить не у всіх. Згадуваний раніше Ярослав Ручишин та Андрій Шараськін були одним із 6 депутатів, які проголосували проти ратифікації Стамбульської конвенції. І ось це щодо ідеології «Голосу». Як ви бачите, не всі з них підтримують навіть базові ліберальні цінності. Вочевидь, набирати партію поспіхом було поганою ідеєю. Ярослав Железняк був єдиним депутатом від «Голосу», що проголосував за скандальну містобудівну реформу 5655, про яку я згадував у відео про ОПЗЖ. Скільки сьогодні дають за боротьбу з корупцією? Железняк. Але головною дієвою особою в «Голосі», про яку говорили всі, але, мабуть, не так, як їй би самої хотілося, стала наша захисниця. Ви хто? Людина, яка тримала нашу менталку ще до «Пса Патрона», «Кота Сирського» і до ось цих ваших потіків телебачення Торонто. Кіра Рудик. Захисниця. Не думала, що колись доведеться брати до рук зброю. Але тут таке. Хіба хочеш? Мусиш. Тепер в мене ще більше пієтету перед нашими воїнами і всіма, хто спокійно і без страху нас захищає. Звісно, в той час в нас хто тільки не фоткався із зброєю. І Кабмін, і Юлія Тимошенко, і який жах Червоненко. Але стільки фоток з автоматом немає навіть у більшості військових. Та й взагалі, напишіть мені, чи заспокоювали вас ось ці фотографії політиків зі зброєю в руках. Бо мені завжди здавалося, що якщо ти не пішов на фронт, то фоткатися зі зброєю і писати, що ти когось захищаєш, це просто лютий крінж. Також Кіра Рудик, яка у 2020-му називала Порошенка більшим політичним ворогом за Зеленського, на початку 22-го зустрічала його з аеропорту Жуляни та була на засіданні Печерського суду, а після повномасштабного вторгнення ще більше посилила співпрацю з Петром Олексійовичем. А ви знаєте, що наприкінці листопада 2022-го Кіру Рудик було названо найвпливовішою політикинею Європи?
Я не жартую, ось пост, ось Кіра Рудик, ось найвпливовіша політикиня Європи. Це ще неймовірніше усвідомлювати, враховуючи те, що вона навіть у власній партії навряд чи була найвпливовішою політикинею. Зараз вона активно їздить Європою, цікавиться у людей в Твіттері, яка ахіллесова п'ята Путіна, дає інтерв'ю поважним західним ЗМІ. Цим вона, до речі, нагадала мені Арсенія Яценюка, який теж давав багато інтерв'ю BBC, CNN, іншим ЗМІ, але найвпливовішим політикам Європи чомусь не став. Мабуть, замало питав про Путіна у Твіттері. Але якщо її лобіювання у ЗМІ та на зустрічах з європейськими політиками питання надання Україні заарештованих російських активів дасть хоч якийсь результат, то нехай буде хоч політикиною третього тисячоліття, аби була якась користь. У 2022-му депутата від «Голосу» Рустема Умєрова було призначено головою фонду держмайна, а через рік він пішов на підвищення, очоливши Міністерство оборони. Саме Умєров був посередником між групою Устінової та Кіри Рудик, і, можливо, якби Святослав Вакарчук назначив його своїм наступником, то він би зміг утримати якось партію «Голос», ну, принаймні, трошки довше. Бо структурно партія була лідерсько і заточена під Вакарчука, що би він там не говорив. Ідеологічно неоднорідними і складалася з 20 людей, які переважно вчилися за кордоном, вважали себе не гіршими один за одного, але й не були кращими один за одного, як не парадоксально. «Голосу» як партії фактично вже не існує, тому ще більше тривоги стає від усвідомлення, що їм поновили держфінансування. Фракція теж залишиться розколотою, але чи означає це, що партія нічого не зробила корисного? Насправді ні, бо нардепи від «Голосу» дійсно розробляли важливі законопроекти і голосували згідно зі своїми політичними обіцянками. Ну, переважно. Представники фракції активно займаються захистом прав людини, за що, наприклад, Інна Совсун отримала ось такий спіч. Прізвище цієї гетерофобки Совсун назвемо англійським словом «it». Так от ось це «it», що Совсун, гетерофобка «it», ніж гетерофобка «it» Совсун. Чи може «it» це вже зробила? Совсун «it». Отут я погоджуюся із цією «it». Чим відрізняєтеся від «пила»? Ми – це багатогранний. Герміона порушувала правила. Оля Стефаніщина, чоловік якої загинув на фронті на початку повномасштабного вторгнення, займається реформою державних закупівель. Вона вже давно бореться за легалізацію медичного канабісу, і я вірю, що вона зможе це зробити, незважаючи на весь опір від фармабізнесу. На неї проголосували і фракція «Голос» на основі медичного канабісу, бо мені жаль людей. Я вам приведу маму маленької Софійки, в якої не епілепсія, людей. Яка лікується цими ліками. І ви сьогодні з трибуни збивали голоси, і через вас сьогодні, слава Богу, через вас збила конкретно. Роман Лозинський 7 березня 2022-го добровільно мобілізувався і був одним із перших, хто зайшов у Херсон. Та й за голосування у Раді, і за власні законопроєкти, я впевнений, що йому не має бути соромно. Але всім депутатам від «Голосу» має бути соромно за участь у конфлікті в партії. Незважаючи на тому, підтримали вони Кіру Рудик чи навіть Устінову, зважаючи на її методи. Що ж, черговий захід нових облич у Раду розвалився структурно і системно, але був успішним на рівні конкретних особистостей. Якщо ж ви пропустили відео про старі нові обличчя «Самопоміч», то клікайте сюди. А ось тут буде окремий плейліст про всіх цих ваших соросят. Хоча я завершив це відео невеличкою дозою антизрадіуму, все одно в мене таке враження, що я ніби в багнюці коперсався. На сьогодні все. Піду бухну.